От скажіть, що ми любимо в житті найбільше? Звісно, це привітання і обійми. Топ-5 пісень, які звучать у мене, які ви замовляєте у мене для тих, кого любите в програмі ППО. Хто у кожного з нас найдорожчий? Хто дав наше життя? Немає людини важливішої, чим наші мамулі. Хай Господь їм дає здоров'я, щастя і все саме найкраще. Слухаємо неперевершеного, геніального, вічного Кузьму Скрябіна з піснею «Мам». Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Найчастіше ви поздравляєте тих, знаєте, хто і бідний, хто і багатий. Бо є те, що є у кожного, це день народження. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Значить, як дипломований психолог заявляю, ми люди завжди шукаємо когось винного. Якби не ти, я б не вірив в любов. Чи то скаржиться, чи то хвалиться нам всім Максим Бородин. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, стану сну. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Призиваю, прошу і благаю, чоловіки, даруйте дівчаткам квіти, тим паче літо. Квіток багато, вони різні, але у кожного вони свої. От, наприклад, Наталя Бучинська любить жоржини. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розлється. Зачаруй мене, даруй. Що найголовніше зараз для кожного з нас? Це підтримувати один одного, це працювати і підтримувати економіку України і, звісно, донатити, допомагаючи силам оборони, нашим славним захисникам. Ляпіс Трубецькій, воїни світла. Ну. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа, бідла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, чара страфарай, вже зоря розпочинає.